13:30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Пам'ять загиблих у Другій світовій війні сьогодні вшанували у Хмельницькому. З нагоди Дня пам'яті та примирення на військовому кладовищі обласного центру містяни, військові та посадовці поклали квіти до пам'ятників та меморіалу слави. Сьогодні, за словами голови обласної спілки ветеранів Володимира Купратого, на Хмельниччині проживає майже 1000 ветеранів Другої світової війни. Учасники бойових дій Другої світової війни – 22 чоловіки. Кожен рік він все менше і менше. Це на сьогоднішній день. День перемоги – воно і смуток, тому що ми, наш народ, надзвичайно поніс великі втрати, ну і радість перемоги. І я вважаю, що для нас, українців, це є символом нації, гордості. Ну і в кожного серці, звичайно, хто знає ціну миру. В нас живих є по області учасників бойових дій періоду Великої Вітчизняної війни чи Другої світової війни і ще біля 1000 осіб. А мобілізованих було, дала в Червоної армії 250 тисяч жителів нашої області. Майже половина не вернулися із полів битв. Сорокачотирирічний ув'язнений з Хмельниччини помер вчора у слідчому ізоляторі Луцька. Про це повідомив прес-секретар головного управління Нацполіції у Волинській області Віктор Гомоль. За його словами, наразі правоохоронці розслідують обставини смерті ув'язненого. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група. Померлий уродженець Хмельницької області. З метою остаточного встановлення часу та причин смерті тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи. Слідчі Луцького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводиться досудове розслідування, в ході якого були встановлені всі обставини цієї події. Галузевий відділ прокуратури Волинської області розпочав перевірку за фактом смерті ув'язненого у Луцькому СІЗО. Попередньо встановлено, що між двома ув'язненими, які перебували в одній камері, виник конфлікт, в результаті якого чоловік отримав тілесні ушкодження і помер. Зараз тривають першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини цієї події, і в ході перевірки прокурори нададуть оцінку діям працівників слідчого ізолятора, в тому числі щодо вчасності виявлення і локалізації цього конфлікту і достатності надання ув'язненому медичної допомоги. Приватний житловий будинок горів вчора в селі Гураївка Кам'янець-Подільського району. Про це повідомив прес-секретар головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. За його словами, на момент прибуття рятувальників вогонь охопив 180 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Олександр Гулько додає, ймовірна причина пожежі – порушення правил користування електропобутовими приладами. 58 крадіжок велосипедів з початку року зафіксовано в обласному центрі. Про це розповіла старший інспектор моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, найбільше крадіжок, а саме 23, скоєно у центрі міста. 20 велосипедів викрали на території, яка підпадає під юрисдикцію Зарічанського відділу поліції. 15 крадіжок скоїли у південно-західному мікрорайоні міста. Розслідуємо всі дані провадження. Вони трапляються, тому що громадяни залишають свої велосипеди без захисту. Поліцейські радять залишати транспортні засоби або в полі зору відеокамер, або під наглядом охоронців торгівельних закладів. Також радимо їздити на велосипедах по двоє, щоб один хтось міг контролювати їх. Найефективніший засіб вберегти свій двоколісний велосипед – це зберігати його в квартирі або під надійним замком. Радимо пристягувати його. За словами Людмили Берестовської, зі стартом велосезону кількість крадіжок велосипедів збільшилась. Як розповіла старший інспектор, наразі розкрито кожне п'яте правопорушення. 205 одиниць зброї добровільно здали жителі Хмельницької області. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, зброю та боєприпаси здали впродовж квітня.
На Хмельниччині проходив місячник добровільної здачі зброї, під час якого громадяни мали можливість здати незареєстровану зброю та боєприпаси і уникнути кримінальної відповідальності за їхнє законне зберігання. За цей період хмельничани та мешканці області здали 205 одиниць зброї, зокрема 11 одиниць нарізної армійських зразків, 12 нарізної мисливської, 128 одиниць гладкоствольної мисливської, 48 холодної та ще 6 інших видів. Донесли до поліції і близько 400 боєприпасів, а також здали 73 спецзасоби, 62 газових та 11 пристроїв для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями. Атракціон «Сатурн», що в Хмельницькому парку імені Чекмана, демонтовувати не планують. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, старі атракціони зараз в оренді. Працюють усі, окрім «Сатурна». На «Сатурні» вкрали двигуна, вкрали кабеля, але вкрали їх ще поза торік. Торік цілий рік він не працював. Підприємець, в принципі, оренду сплочує. Те, що не використовується, ну, мабуть, йому вигідно поки що, але ну, про списання того атракціону мова поки що не йде. І навіть після того, як договір оренди закінчується, він має передати атракціони в справжньому стані. Нагадаю, торік в парку Чекмана демонтували і порізали на металобрухт старі атракціони, веселі гірки, ракета, кораблик і споруду тиру. Відкриття виставки 6-го київського весняного фотовернісажу відбудеться сьогодні о 16-й в приміщенні Хмельницького музею-студії фотомистецтва. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, всі світлини фотопроекту об'єднані темою весняного пробудження і торжества життя. Фотопроект має на меті продемонструвати професійні та творчі здобутки українських фотомитців. На виставці представлять пейзажі, архітектуру, природу, макрозйомку, натюрморт, сюжети із застосуванням ефектів та цифрових трансформацій у різноманітних стилях, каже Віталій Савін. Виставка триватиме до 25 травня. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!